В 1995 році моєму батькові, інваліду війни першої групи, значить, була виділена земля 60 соточок за межами села. Ми разом з ним проживали і на цій землі користувалися. Після смерті батька в 2010 році я також, будемо казати, господарював на цій землі. Так було до 2012 року, доки на батьківський наділ Миколи Пелеха, який йому дістався за заповітом, не знайшлися нові господарі. Дізнався селянин про це, коли почав оформляти документи на свою, як він думав, землю. Бо батько цього не зробив, та й колись цього не вимагали, міркує пан Микола. А коли земельні питання стали пріоритетними, то йому відмовили в оформленні ділянки. Бо, як думав селянин, його наділи вже мають власника і відповідні документи, що це підтверджують. Після цього Микола Пелех вирішив судитися із райдержадміністрацією і з новими господарями. Я подав документи такі, що в мене є запис в господарській книзі, що батько ця земля виділена. Тоді так було, що документи вже ніяких не видавали, це були записи. І, значить, за межами села теж з архіву витяг, значить, що земля виділена була там сесією в районі, в Волочиському відбувся суд. Не на мою пользу. Чоловік одразу подав апеляцію. Щоправда, на нове судове засідання представники Волочиської райдержадміністрації не з'явились. Проти позивача виступав лише адвокат нової власниці землі. Ми вважаємо, що саме по собі рішення сільської ради є правоустановлюючим документом. На підставі цього рішення у батька позивача виникло право власності на земельну ділянку площею 0,6 гектара. Жодних доказів, що земельна ділянка була оформлена в натурі, була виділена і отримана для ведення для особистого підсобного господарства, немає. Є таке рішення і все, яке не виконано батьком позивача. Крім того, я хочу звернути увагу, що в порядку спадкування жодних прав позивач не отримав. Наданих документів немає навіть згадки про земельну ділянку. 5 хвилин у нарадчій кімнаті і колегія суддів виносить рішення. У задоволенні апеляційної скарги Миколі Пелеху – відмовити. Чоловік у розпачі, але справи не полишить. Шукати правди буде вже у Вищому спеціалізованому суді України. Як складеться там, не знає, та точно впевнений, що ця справа стане наукою для таких людей, як він.